Жителів Тернопільщини запрошують долучитися до програми «Запроси дитину на свята чи канікули у родину». Кожен вихованець інтернатного закладу тепер має змогу провести свої канікули чи свята по-іншому в сімейному колі небайдужих людей. Реєструйтеся на участь у програмі за номером телефону, який ви бачите на своїх екранах, або ж пишіть на електронну скриньку організації. Відкривайте своє серце для доброї справи. Хочете навчитися красиво говорити? Тоді обов'язково завітайте на курс «Ораторське мистецтво». Не секрет, що усі успішні люди – хороші оратори. Тепер у вас є можливість освоїти це мистецтво. Курс стартує 5 квітня. Початок о 18:00. Усі ми знаємо, що гроші для людей надзвичайно важливі. Ми наполегливо працюємо, щоб заробити їх. Мріємо виграти у лотерею, але завжди хочеться отримувати більше, ніж маєш. Але чому? Як це усе пов'язано із зефіром, а також із тюльпанами? Курс «Фінансова грамотність» допоможе саме вашим дітям дізнатися про те, як впливає на наше життя готівка і чому вона більш зручна, ніж банківські рахунки та навіть великі інвестиції. 5 квітня стартує курс «Фінансова грамотність» для тінейджерів. Початок о 16:00. Усіх небайдужих до театрального мистецтва запрошують 5 квітня на фестиваль-конкурс дитячих та молодіжних театральних колективів. Впродовж 2 днів з 5 по 6 квітня в Тернопільському академічному обласному театрі «Актора і ляльки» відбудеться фестиваль-конкурс дитячих та молодіжних театральних колективів «Овації». Не прогавте! Початок о 12:00. Аго, тернополяни! З 1 до 14 квітня триває фотоконкурс під назвою «Великодній кошик». Умови фотоконкурсу надзвичайно прості. Завантажте фото з великоднім кошиком чи будь-яким іншим атрибутом цього світлого свята. Учасниками можуть бути лише жителі Тернополя. Вік учасників не обмежений. Прийом заявок на участь у фотоконкурсі триватиме з 1 по 14 квітня. Голосування за найкраще фото розпочнеться 15 квітня і триватиме до 24 квітня. Сезон водних покатушок розпочато. З квітня місяця теплохід «Капітан Парій» ходитиме озером щовихідних з 12:00 і орієнтовно до 21:00 години. 5 квітня – «Коза Мюзик Батл 2019». У Тернополі відбудеться перший тур «Четверта битва». 5 квітня о 19:00 годині у Тернополі виступатимуть колективи з Львова, Києва, Одеси, Хмельницького. Вхід вільний, не прогавте! 5 квітня – мальованки з Ольгою Чірковою. Дитячий майстер-клас. Початок о 17:00. Зірки серіалу «Школа» вирушають у останній всеукраїнський тур. У Тернополі зустріч відбуватиметься 6 квітня о 17:00. Локація – ПК «Березіль». 6 квітня усіх охочих запрошують на психологічні посиденьки під назвою «Пробуди в собі весну». Посиденьки з психологом Світланою Гліган – це завжди цікаві теми для розмови, корисна інформація та психологічні лайфхаки. Початок зустрічі о 13:00.